Привіт із Прикарпаття, Івано-Франківська область, Західна Україна. Я зараз знаходжуся на полі ріпака, рапс. Так, ось як видно, який він завеликий. Сантиметрів 20. Звісти, що буде не скоро. Ось таке поле, знаходиться кілометр від мого другого точка. Холодно сьогодні, 24 квітня. І на вулиці 11 градусів тепла. Сильний вітер холодний. Бачу, сьогодні в Хмельницькій області впав мокрий сніг. Думаю, тижнів 3 треба, поки він зацвіте. Ось таке. Отут клен знаходиться. Така невелика посадка. Вже відцвів. Більше дерев з іншої сторони відцвіли. Холодно. Такий стан поля. Ось такий непоганий. Головне, що не вимерз. Бачу, чимось обробляли, бо є колії, сліди великі. Інсектицидом обробляли, з мікродобривом, наскільки я розумію. Ось так.